Ворог вдарив по житловим багатоповерхівкам Холодногірського району. Рятувальники врятували 10 мешканців однієї з них. За добу сталося 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами. Вночі Холодногірський район Харкова піддався черговому удару з боку загарбницьких військ Російської Федерації. Снаряди влучили у 2 житлові багатоповерхівки, залізничний вагон та 2 адміністративні будівлі. В першому випадку зруйновано технічний поверх 10-поверхівки. Постраждала 1 людина. Пожежі не трапилось. В другому зруйновано технічний поверх та частково сходову клітину 9-поверхового житлового будинку. 10 його мешканців опинились заблокованими в своїх квартирах і не мали змоги самостійно залишити небезпечну зону руйнацій. Рятувальники вжили всіх можливих заходів щодо їх порятунку та визволення з бетонних пасток. Було задіяно 7 одиниць техніки та близько 30 осіб особового складу ДСНС. Людей спускали з висоти за допомогою автодрабини. Проводились роботи щодо деблокування завалів, розчищення шляхів евакуації. Завдяки оперативним діям надзвичайників всі люди були врятовані, постраждалих немає. Внаслідок третього влучання загорівся залізничний вагон на площі 90 квадратних метрів. Частково зруйновані 2 адмінбудівлі, постраждалих немає.